Я хотів би вас запитатись, наскільки ви вважаєте, що ви, ваші друзі, ваші колеги, з якими вже тут познайомились, готові змінювати один одного, але продовжувати стояти тут? От будемо наскільки? Стояти. Будемо до кінця стояти. Це дуже важливе питання. До перемоги. До перемоги. Можіть, посприяйте нам, щоб наш президент почув. Радикальніші до нього. Не то, що не просто. Вони самі не вступаються. Ми вам дітей скільки побили, на сьогодні на жодного виконавця, заказчика не відкрити кримінальну справу. А скільки дітей продовжують працювати? Скільки? А Захід дивиться і мовчить. А наші дітей садять. У нас було кілька критичних абсолютно днів, коли Майдан мав мати ризик бути розігнаний вщент. Мало того, засідала Рада національної безпеки і оборони про введення надзвичайного стану. Вони збиралися ввести надзвичайний стан комендантську годину і розігнати Майдан геть. Навіть під час цього зачистки і посол Сполучених Штатів Америки, і посол Євросоюзу, і комісар, який був тут від Європейського Союзу, і так само представники Госдепартаменту активно включалися в цей процес. І я вам хочу сказати, що ми не повинні себе обманювати. Якщо ми думаємо, що Беркут тут не зніс нас, яких тут було там 3-4 тисячі осіб, і просто тільки тому, що він нас пожалів, то це був тиск прямий на оточення Януковича, це був прямий тиск на його близьке оточення, його сім'ї, щоб вони зупинилися. Інакше будуть мати страшенні наслідки по своїх майну, по статках, по рахунках і по активах. Питання санкцій – це питання часу. Що якщо ми санкції введемо вчора, наприклад, якщо ми ще вчора санкції введемо, то Україна перетвориться в Білорусію. Білорусі ввели санкції проти Лукашенка, проти його уряду. І що? Ви бачили в Білорусі хоча б такий натовп людей, який би вийшов на протест проти того, що робиться в Білорусі? Ні, не бачили. А всіх активістів Білорусі за перших півроку заарештували, кинули в тюрму. Тому вони говорять, що це є той важіль впливу, який ми будемо обов'язково застосовувати. Ми будемо його обов'язково застосовувати. Але ви не думайте, що це той важіль впливу, який дасть результат, якщо ми застосуємо вже зараз. Тому що це те. Це те, що не лякати, це те, що їх має підштовхувати до того рішення, яке вимагають люди. Надо состояться. Самое главное – это сознание, то есть поднять планку одноклеточности, то есть своеобразие ума, души и таланта, вот что надо. Надо понимать, почему не перекрывают счета на Западе, вот этими банда в рясах, банда в токах, банда в халатах. Аби зараз була така ситуація, що Майдану нема, Росія б і далі гнобила б цю Україну. Ми б вже були в дефолті. А у зв'язку з тим, що вони почули, що піде Україна, піде, Майдан її виведе звідси, вони почали давати ці скидки. Це є не поразка Майдану, а перемога Майдану. Це суцільна перемога Майдану. Тому що він мав підписати митний союз, а підписав тільки певні економічні угоди. Але сьогодні наше з вами завдання, щоб ті депутати, які його підтримують по ідеологічним якимось кроках, так, їх відмежувати від цього свавілля, від крові, від цих речей, які стосуються побиття дітей, оцих репресій. Тому що це вже вища рамка. Це вже рамка, яка стосується прав людини. Я сподіваюся, що люди, які під тиском знаходяться, які його бояться, що вони під впливом того ж Майдану, можливо, змінить свою думку, що якщо вони будуть продовжувати далі боятися, так воно і залишиться назавжди. А можливо, зараз його такий бізнес забрали, а потім і життя твоє заберуть і взагалі викинуть. То, можливо, цей момент, от людина подумає, а може він зрозуміє, а можливо цей момент, от я перейду, підтримую, інший перейде і вже буде більше, і ми змінимо це. От я от на це сподіваюся, на їхній глузд, що колись треба ж це змінювати.